Ви слухаєте спільний проект Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олександр Янковський і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Доходи кримчан падають, а витрати зростають. Не потому, что зарплаты падают, а прежде всего потому, что безработица растет. Крим готується до курортного сезону. Викиди каналізації у море продовжуються. Они выпускаются просто в море. В Ялті поліцейські вчать іноземні мови. Ви слухаєте Крим Реалії. 30 травня в анексованому Криму російські силовики затримали двох кримсько-татарських активісток. Лутфія Зудієву, правозахисницю, громадянську журналістку і активістку об'єднання «Кримська солідарність» було затримано в Джанкое. Муміне Салієву, координаторку ініціативи «Кримське дитинство», дружину фігуранта другої справи Хізбут Тахрір, затримали у Бахчисараї. Їх звинуватили у поширенні в соціальних мережах забороненої у Росії символіки. От як прокоментувала своє затримання Муміне Салиева. Я исключительно расцениваю это как акт давления на меня, на моего супруга, который уже более 1,5 года продолжает находиться в Симферопольском СИЗО, и на весь наш крымско-татарский народ. Это всего лишь повод, это всего лишь формальность для того, чтобы запугать, заставить замолчать и в целом устрашить все крымско-татарское сообщество, используя активное давление даже на женщин. 31 травня підконтрольний Росії Київський районний суд Сімферополя визнав Муміне Салієву винною у порушенні статті 20.3 Кодексу адміністративних правопорушень Росії – демонстрація символіки забороненої організації. Конкретно йдеться про публікацію у соціальній мережі зображення у 2013 році і присудив сплатити штраф в 1 тисячу рублів. На думку активіста Кримсько-татарського національного руху Нарімана Джиляла, тиск на кримсько-татарських жінок російські силовики вчиняють просто через те, що жінки розповідають світові правду про події на анексованому півострові. Очевидно, что государство российское беспокоит именно эта самая активность, то, что люди, несмотря на постоянное давление и преследование, не оставляют друг друга в беде, не останавливаются и продолжают говорить правду, говорить то, что происходит в Крыму, не только с крымскими татарами, но и в целом с любым, кто проявляет свое несогласие, кто попадает в беду и сталкивается с этой неумолимой, жестокой машиной преследования. Глава Міністерства закордонних справ України Павло Клімкін закликав світове співтовариство вимагати звільнення затриманих 30 травня в анексованому Криму правозахисниць Лутфія Зудієву і Муміне Салієву. Кримчани заробляють менше, а витрачають більше. Доходи кримчан з початку 2019 року стали меншими, а витрати, навпаки, зросли. Про це повідомляє Кримстат. За даними відомства, реальні грошові доходи населення у першому кварталі 2019 року стали меншими на 7,1%, а споживацькі витрати зросли на 9,4%. Кримський історик і політолог Євгенія Горінова вважає, що падіння доходів кримчан пов'язане не тільки з економічними, але й з політичними факторами. Прошлый год, это был год предвыборный, да, выбирали Путина, поэтому, соответственно, если мы говорим о первом квартале, были повышения определенных зарплат, то есть нужно было показывать, что россияне, в том числе крымчане, которых теперь сделали россиянами, они стали жить лучше. Это касалось также замораживания цен и других аспектов. То есть, действительно, был определенный рост. В этом году уже никаких выборов нет, я имею в виду выборов президента нет, поэтому можно уже особенно не переживать по этому поводу. Поэтому никаких дополнительных денег, естественно, крымчане получать не будут. Это первое. Второе, вся российская экономика находится в состоянии такой стагнации. То есть, в общем-то, роста экономического нет. Если нет экономического роста, откуда же будет доходов населения? Конечно, его тоже не будет. Поэтому доходы могут только падать. Директор Російського центру політекономічних досліджень Інституту нового суспільства Василь Колташов вважає, що проблема невисоких доходів кримчан пов'язана з діяльністю місцевих чиновників, які багатомільярдні інвестиції з російського бюджету розглядали просто як джерело для власного бізнесу. Водночас російський фахівець зазначає, що збільшення витрат пов'язане із зростанням тарифів і податкового навантаження.
Главной проблемой населения оставалось повышение тарифов ЖКХ, которое происходит 2 раза в год в России традиционно, примерно на 4-5%. Это очень серьезно. Рост расходов на транспорт, это особенно касается крупных городов. И довольно высокие налоги. Подоходный налог 13%, 30% социальное отчисление заработной платы, налог на автомобиль, дорожный там сбор, налог на имущество физических лиц, который берется в том числе из жилья, что противоречит Конституции, которая дает право на жилье, а, соответственно, облагаться налогом жилье не должно. И в сумме это дает порядка 60%. То есть, если кто-то работает в белую, получает в белую деньги, не прячется от налогов, то он отдает государству около 60% своих доходов. Економічний оглядач, колишній президент Торгово-промислової палати Криму Олександр Басов вважає, що ситуація з доходами кримчан насправді є ще гіршою, ніж вона представлена у звіті Кримстату. Насамперед через величезний тиск російської державної машини на підприємців. Падают доходы населения, я думаю, прежде всего не потому, что зарплаты падают, а прежде всего потому, что безработица растет. Весь малый бизнес, он практически весь у нас уничтожен. Вот эта страшная регуляторная политика, которая в Российской Федерации проводится в отношении к бизнесу, она, конечно же, демотивирует людей, люди отказываются от ведения, они предпочитают такие легкие способы зарабатывания денег, скажем, там, пересдать кому-то в аренду свое имущество. На каждого предпринимателя, наверное, там по десятку чиновников. Я думаю, это вполне не фигура речи, а так оно, наверное, и есть. Вести бизнес, еще чтобы он был прибыльным, наверное, это из области фантастики. Також фахівець звертає увагу на те, що попри заяви кримських чиновників про нечувану кількість туристів, що начебто приїздять на відпочинок до Криму, багато готелів і закладів харчування виставлені на продаж або пропонуються в оренду. І лише 20% кримських готелів працює без збитків. Кого і від кого захищатиме туристична поліція в Ялті? Ви слухаєте Крим Реалії. В Ялті має з'явитися туристична поліція, але тільки на період курортного сезону. Про це повідомили у підконтрольному Росії уряді Криму. За словами глави російського уряду півострова Сергія Аксьонова, на південному березі Криму мають застосувати російський досвід, коли така поліція працювала на чемпіонаті світу з футболу минулого року. Будет дополнительно прикомандировано в Республику Крым 180 сотрудников из других регионов Российской Федерации на обеспечение безопасности и охраны общественного порядка именно в период курортного сезона. Мы понимаем, что население Крыма увеличивается кратно, соответственно, в эти периоды, поэтому необходимы дополнительные сотрудники. Опыт такой в Краснодарском крае, то есть уже был. Вот мы посмотрим в этом году, насколько курортная полиция сможет туристам, то есть в том числе иностранным туристам, давать в том числе необходимую информацию в части, то есть наличия здесь общественных мест, курортных и так далее. То есть здесь, кроме задач общественного порядка, будет еще информирование туристов. Віце-прем'єр підконтрольного Росії уряду Криму Ігор Михайличенко уточнив, що спеціалізований підрозділ буде налічувати 27 співробітників патрульно-постової служби. У місті Сочі, сусідньої Росії, в такій службі задіяно 30 співробітників, що пройшли додаткову підготовку і мовну практику. Загалом до анексованого Криму Росія на курортний сезон планує відрядити 180 російських поліцейських. Головний редактор порталу новини Турбізнесу Тетяна Козлова вважає ідею з туристичною поліцією, що знає іноземні мови, в анексованому Криму досить дивною, оскільки іноземних туристів на півострові майже немає. Всегда надо ответить на вопрос, для кого? Извините, какие в Ялте иностранные туристы? Иностранные туристы кончились в 2014 году, когда прекратилось круизное сообщение. Вот тогда они были. И то, тогда не нужна была полиция, потому что они все организованно садились в автобусы, ехали. Сейчас, если, как говорится, редкий иностранец, который не боится санкций или по дурости своей заедет в эту Ялту, то он держит, как помещик Троекуров, наверное, кошелечек с наличкой на груди, потому что карты там не работают. Лучше бы они туалетов понастроили. Доцент кафедри кримінології і кримінально-виконавчого права Національного університету Одеська юридична академія Тетяна Мельничук зазначає, що влітку у курортних регіонах насправді збільшується кількість злочинів. Преступность зачастую носит именно сезонный характер и миграционный характер, что означает, что в летний период резко возрастает количество совершаемых преступлений в южных регионах, в курортных регионах, отчасти обусловлено объективно. Соответственно, увеличивается и количество потенциально криминально активных лиц, ну и, соответственно, потенциальных жертв преступлений. Тенденция характерна не только для Украины, Одесской области, либо Крыма. Это тенденция общемировая. Водночас фахівець наполягає, що для того, щоб запобігти можливим злочинам у курортних регіонах, потрібно запроваджувати посилене патрулювання районів популярних у туристів. Ви слухаєте Крим Реалії.
Брудна вода у Чорному морі біля Криму, де купатимуться туристи. Міжрегіональне управління Розпоживнагляду по Криму і Севастополю станом на 27 травня не виявило в пробах морської води аномалії. Проте після масового приїзду відпочивальників ситуація може погіршитися. Про це виданню «Примічання» розповіла керівниця відомства Наталія Пеньковська. При цьому чиновники не змогли надати відповідь на питання щодо найчистішого узбережжя в Криму, а лише надали загальну рекомендацію не ковтати морську воду. У 2018 році відомство забороняло купатися на 30 кримських пляжах через незадовільну якість морської води. Зокрема, у Ялті закривали пляжі через викиди каналізаційних стоків. Активіст Кореїзо Євген Жуков зазначає, що ситуація з каналізаційними викидами у море біля Ялти за 5 років після анексії тільки погіршилася. У нас есть только лишь 2 очистных сооружения на Большую Ялту. После относительной очистки, так как эти очистные сооружения уже устарели давным-давно, и они не справляются со своей функцией, они выпускаются просто в море. В море раньше были глубоководные выпуска. В связи со штормами и агрессивной средой морской воды самой. Осталось только глубоководный выпуск, остался в Поросе. Больше нет. Все остальные разрушены и требуют, восстановления. Это по всей Большой Ялте такая картина. Не краща ситуація з каналізаційними стоками, що потрапляють до моря, і у Севастополі. У цьому місті чиновники російської адміністрації збираються шукати нових підрядників для будівництва головних очисних споруд міста «Південні». Їх мали почати будувати ще 2018 року. Загальний кошторис проєкту склав 6 мільярдів 800 мільйонів рублів. Це близько 2 мільярдів 700 мільйонів гривень. Але після того, як до банку було перераховано 30% від загальної суми проєкту, банк збанкрутував, а кошти було заморожено. Кримський еколог Маргарита Литвиненко зазначає, що відсутність ефективних очисних споруд безпосередньо впливає на туристичну привабливість Севастополя. Если говорить по шкале от единицы до 10, то проблема очищения и воды, и воздуха, и земли, это, конечно же, все 10 баллов. 9,9 точно. И у нас в Севастополе, в частности, проблема сточных вод, то есть очищение канализационных стоков, это проблема номер 1 сейчас. Дело в том, что местные власти, они сами создали себе частично, а частично получили, когда пришли сюда на полуостров, проблему, с которой справиться практически невозможно. У властей сейчас такая задача показывать видимость, что все хорошо. Частично у них это получается, но частично они по объективным причинам не в состоянии с этим справиться. Глава громадської організації «Курортний Крим» Олександр Бурдонов вважає, що до моменту реконструкції і будівництва каналізаційних колекторів у кримських містах і селищах варто уважно обирати місце для купання в морі. Можно везде с утра, пока не началось, что называется, да, пока народ не проснулся, да, и не понеслась солнышко в высотах, 5 утра, 6, до 7, это без вопросов. Достаточно безопасно купаться, пока температура воды не выше 25 градусов, потому что 25 градусов – это температура, свыше которой идет бурный рост всей вот этой заразы. Если вода выше 25 вообще только утром и только как можно раньше, там, не знаю, 4. Достаточно безопасно купаться подальше от городов, поселков, там, куда течение уже все это, так сказать, розбавило концентрацію. Також фахівець нагадав, що хоча деякі населені пункти отримали фінансування з російського бюджету на зведення очисних споруд, їхнє будівництво може розпочатися тільки цього року. Далі у програмі. Крим готується до безводного літа. Будем перебрасывать стоки рек и транспортировать всю эту воду сюда. Севастополь сповзає у море. Ви слухаєте Крим Реалії. 25 мільярдів рублів планує витратити російська влада Криму на відновлення міжгірного водосховища. Це близько 10 мільярдів гривень. До водосховища планують спрямувати воду з річок Альма, Бельбек і Кача. Тобто фактично здійснити перекидання річок з півдня на північ півострова. Гроші на реалізацію проекту можуть виділити в рамках російської ФЦП. Директор російського державного унітарного підприємства «Вода Криму» Володимир Баженов в інтерв'ю телеканалу «Крим-24» пояснив, як буде відбуватися перекидання води, а також що станеться з міжгірним водосховищем.
Оно будет полностью реконструировано как тело, там очень никакая гидроизоляция. Будем перебрасывать стоки рек в паводковый период, то есть когда она сбрасывается просто в море. Будем перехватывать Альму, будем перехватывать Качу, будем перехватывать Бельбек и транспортировать всю эту воду сюда. А также выше Гвардейского будем перехватывать воду Салгира, ну и дальше она самотечно будет поступать сюда. В моем представлении реализация этого проекта где-то соизмерима, я без иронии говорю, з Кримським мостом. Михайло Яцюк, заступник директора Інституту водних проблем та меліорації Національної академії аграрних наук України, розповідає, що для такого масштабного проєкту грошей може не вистачити. Потрібно розділити питання наявності ресурсів, чи є вони, і наявності інфраструктури. Тому що та інфраструктура, яка була побудована до цього часу, вона не передбачала реверсних поставок води, тобто подачі води в зворотньому напрямку. І для того, щоб це зробити, то, мені здається, треба набагато більше мільярдів рублів, ніж заявив пан Баженов. Це доволі складно не просто, не навіть як з точки зору ресурсів фінансових, а з точки зору потрібно перепроєктувати всю систему. За словами Яцюка, запропонована технологія надто сильно залежатиме від кількості опадів у зимово-весняний період, а також від самої моделі забору води. Експерт наголошує, що якщо забирати з річок понад 10% води, це може призвести до непоправних проблем в екосистемі цих рік. Коли Севастополь сповзе у море? До російської федеральної системи моніторингу внесли 10 ділянок в районі анексованого Севастополя, як зони активних оповзнів, що потребують на постійний контроль. З них 4 ділянки є найбільш активними, решта вважаються відносно стабільними. На рівні міста детальний перелік зі 110 зон потенційно небезпечних оповзневих був підготований ще 2015 року. У 2017-му загальна кількість небезпечних ділянок зросла до 120. Російські чиновники в анексованому Севастополі вважають, що крім природних факторів, активізації оповзнів також сприяє використання земельних ділянок на узбережжі не за цільовим призначенням. Влітку минулого року між пляжами Учкуївка і Товстяк на північній стороні Севастополя внаслідок оповзня було зруйновано житловий будинок. Директор Департаменту громадської безпеки російського уряду Севастополя Володимир Татарчук у квітні 2019 року заявив, що оповзень активізувався внаслідок безвідповідальної забудови. Провели выездное совещание в ЧСной комиссии, сами все видели. Нам необходимо провести инженерно-геологические изыскания для анализа общестатистической устойчивости склона, получить заключение о возможности выполнения противооползневых мероприятий, чтобы выработать дальнейшие решения. У листопаді 2018 року провідний спеціаліст Державного унітарного підприємства «Кримгеологія» Олексій Федоров у коментарі виданню «Форпост» зазначив, що якби російські чиновники міста залучали до процесу планування будівництва фахових геологів, багатьох проблем з оповзнями можна було б уникнути. Археологи у нас специалист в правительстве есть, департамент археологии, строители есть, я так думаю, но ни одного геолога нет. Район у нас довольно сложный. У нас территория города большая, и везде условия разные. Гераклейский полуостров – это одно, западное побережье, оползня опасные, опасные другие проблемы. И когда произошло, не очень-то спрашивают, объявляют тендер, приезжают специалисты из России, возможно, что они и грамотные специалисты, как геологи, но они не знают обстановки местных специалистов, почему-то игнорируют, к сожалению. Журналіст Севастополя Давид Аксельрод стверджує, що на виявлення оповзне небезпечних ділянок у місті суттєво вплинули західні санкції. Вот этот активный участок в районе Учкуевки и мыса Толстый, пляжа Толстяк, соответственно, он обследовался до 2014 года с помощью какого-то американского софта, который признан одним из наиболее эффективных в данном случае. После 2014 года оставалась актуальной некоторое время демоверсия этого софта. Она эксплуатировалась. После того, как срок использования этой демоверсии закончился, соответственно, программа перестала работать. Купить ее на сегодняшний день местным ученым не представляется возможным. По крайней мере, по состоянию на конец апреля настоящего года ученые говорили о том, что полной версии этой программы у них нет.
Завідувач кафедри гідрогеології і інженерної геології Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олексій Кошляков вважає, що Крим не є унікальним щодо оповзнів. Сучасні технології будівництва дозволяють зводити споруди навіть у складних геологічних умовах. Головне питання – економічна доцільність такого будівництва. Какой будет доход от этого сооружения, какие затраты на его строительство и какая будет стоимость защитных мероприятий для того, чтобы это сооружение функционировало. И какой риск того, что сооружение будет разрушено. Он всегда существует. А застройка таких неугодий, скажем, на территории, которые раньше считались неудобными для строительства, она во всем мире занимает сейчас ведущее положение, потому что земель таких удобных меньше становится. Поэтому все решает, по сути, экономика риска, и кто-то должен брать на себя ответственность. Також фахівець додав, що у сучасному світі ризики будівництва в оповзневих зонах держава не бере на себе, а це має бути відповідальністю винятково інвестора. В ефірі Крим Реалії. І це все на сьогодні. З вами був Олександр Янковський і Крим Реалії. Зустрінемось наступного тижня. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії.